Чинові контрасти. Лохина подешевшала, а ціни на кавуни б'ють рекорди. Сезон ягід і фруктів у розпалі. Та чи по кишені вони українцям? І на що скажуться цьогоріч фермери? Моя колега Олена Логінова поїхала на господарство з вирощування лохини і каже, отримала гастрономічне задоволення. Ним і готова поділитися з вами. Ягідно-фруктовий сезон у розпалі. Ціни кусаються, але популярна серед українців лохина приємно здивувала. Її багато, а ціни навіть нижчі, ніж минулорічні – від 100 гривень за кіло. Хоча минулого року за неї правили більше 200. У чому ж справа? Їдемо на Київщину, там господарство, де вирощують лохину. Нас зустрічає фермер Олександр Горбатюк. Показує плантації, які розкинулись на 2 гектари. І тут на хвилиночку 23 сорти ягоди. На той період, коли ми почали займатися лохиною, це була досить нова культура. І було цікаво щось нове відкривати. Дуже смачна лохина, дуже корисна. Насамперед це допомагає відновити зір, кровоносну систему, повністю відновлює організм від радіоактивних різних впливань. І ось ця цілюща ягода, дозрілі темно-сині грони на кущах. Лохину називають королевою ягід. Її батьківщина – Канада. Ще донедавна лохина була екзотикою для України, але зараз набуває дедалі більшої популярності. А за площами насаджень вже навіть обійшла традиційну ягоду – малину. А ще кондитери люблять прикрашати нею випічку, а дизайнери ландшафту висаджують кущі для окраси. Збирають ягоду обережно, щоб не зіпсувати, кладуть ось такі корзинки, одразу сортуючи. Іменно, щоб була ціла... І не гнилає, ламниця теж. І ми її складаємо. Я, наприклад, зараз великі збираю, там ми одразу збираємо маленькі. Корисна і красива, і в той же час примхлива і дорога. Лохина любить сонечко і досить вибаглива до ґрунту. Олександр розповідає, висаджувати плантації з лохиною задоволення не з дешевих. Тому і сама ягода завжди висока в ціні. Вона дуже полюбляє кислий ґрунт. Тому для посадки в Україні цієї ягоди переважно потрібно замінювати ґрунт. Доволі це фінансово, скажімо так, кропотливо, тому що посадка 1 гектару на сьогоднішній день близько 30-35 тисяч євро коштує. Це саджанці, заміна ґрунту, система зрошення. Винятком став лише цей рік. Ціна впала до 100 гривень за кіло. І причина всьому – війна. Лохину вивозили на продаж за кордон, але цього року вся логістика порушена. Лохина експортується не тільки в Європу, а також в Азію, до Китаю. В зв'язку з закриттям портами, бойовими діями, звісно, що вся ягода, яка повинна була виїжджати за кордон, залишилась всередині країни. Низька ціна, радість для покупців і малі прибутки для фермерів. Олександр каже, вирощувати лохину стало невигідно, бо якісні органічні добрива закуповують за валюту. Продаючи лохину по 100-120 гривень за кілограм і маючи курс близько 40, дуже багато фермерів піде з цього ринку, тому що це є економічно невигідно. А ще, крім смаку та користі, лохина може досить довго зберігатися в холодильниках. І сезон її ще не закінчився, тож маємо ще кілька тижнів, щоб нею паласувати. Але не лохиною єдиною, що ж із врожаєм і цінами на решту ягід і фруктів. Ідемо на ринок і одразу прицінюємося до конкурентки лохини – малини. І що одразу кидаються у вічі, її на ринку обмаль, а ціна зашкалює – 150 гривень, а то і 180 за кіло. Вдвічі дорожче, ніж минулоріч. Дуже дорого, звісно. Малину я ні в цьому році взагалі не брала. Зараз на прилавках повно персиків і слив. Везуть їх з Одещини, ціна персика в середньому – 55 гривень за кіло. А найдоступнішою для покупців виявилась слива. Вона і вродила добре, і вартість приємна – 20-25 гривень за кілограм. Тим не менш, ціни на фруктово-ягідний набір цього року зросли. Немає жодної на сьогоднішній момент сезону ягоди або фрукту, яка би була дешевша, ніж минулорічна. В середньому я даю десь так, по відношенню до минулого року, ріст 25-28%. І переходимо до рекордсменів сезону. А то, що їде туркменська диня, то, що їде турецький арбуз. Сьогодні турецький арбуз в Україну їде через Балкани, через Болгарію, через Румунію, через Бесарабію, от в Одеську область. Із Одеси їде наверх. Іншого шляху нема. А ще зараз стартував сезон винограду. Ціна від 90 гривень за кіло, груша від 50 і найдешевші яблука – 16. І обвалу цін на осінь експерти не прогнозують. Ходимо, іщемо, де подешевле.
Олена Логінова, Сергій Килимник, Максим Чеблін. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.